Доброго вечора, дорогі друзі. Я створив цей канал, вже давно, у 2019 році, щоб дивитися відео в YouTube. Просто обично. Ніхто не знав. Давно хотілося, звісно, музикою займатися. Та я із самого дитинства займався. І на баяні грав, зараз, по крайній мірі, на гітарі граю. На баяні вже забув, як грати, хоча баян є теж. І просто хочу записувати це відео для вас. Я думаю, я теж його часто буду передивлюватись. Мені подобається моє творчество, яке з мене виходить. Ісход. Виходить лучше, не треба. Як в мене виходить. Играть. Я хочу просто не заморачиваться вообще. Вот як я чую це, так я і граю. Я думаю, все буде добре. Всім добра і мира. Щастя вам. Нехай щастить у ваших всіх мріях і щоб у вас все було прекрасно і хорошо. І все буде добре, все буде Україна.